віддати окуповані території Росії. Відомі блогери змовилися розносити наративи РФ. Жіноча агентура Кремля на Одещині. Які мотиви зраджувати своїх? Хто та як наживається на мобілізації? До яких цікавих ідей перетину кордону додумалися українці? Про усе це детальніше далі у випуску. Я вас вітаю. Мене звати Катерина Колган. Пропоную починати. От приходите ви в одеську кав'ярню, замовляєте філіжанку запашної, можливо, обмінюєтесь з баристою думками щодо війни, підтримуєте один одна і навіть не здогадуєтесь, що ця пані вже зробила селфі на фоні військових об'єктів і передала дані російським спецслужбам. Цинічно, так, але такі, перепрошую, виродки є. Зрадниць, які працювали у кав'ярні, викрили. Що вони вивідували і чому серед своїх? Та як РФ вдається вербувати одеситів? Про це далі. В Одесі жінки віком від 19 до 23 років співпрацювали із російськими спецслужбами, здаючи інформацію про військові об'єкти в місті. За вказівкою російської спецслужби вони готували масований ракетно-дроновий удар по військовій інфраструктурі обласного центру. Щоб встановити координати потенційних цілей, фігуранти обходили місто під виглядом дружніх прогулянок. Через одеситок росіяни намагалися вивідати місце розташування військкоматів та медустанов, в яких лікуються українські захисники після поранень. Жінки під час названих дружніх прогулянок мали робити селфі на фоні таких об'єктів з прив'язкою до місцевості. Також фігуранти намагалися виявити бойові позиції підрозділів ППО та берегової охорони, які обороняють місто з повітря та морської акваторії. Отримані дані російські агентки відправляли куратору ФСБ через месенджер під різними псевдонімами. За це вони отримували грошову винагороду. Крім того, агентки просили окупантів про своєчасну евакуацію та працевлаштування в одну з російських спецслужб. Правоохоронці затримали жінок на гарячому, коли ті готували так званий звіт для ворога. На підставі отриманих доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена групою осіб в умовах воєнного стану. Зловмисниці перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Нагадаємо, що раніше ми розповідали вам про те, що на Хмельниччині депутатка підговорила сина та доньку до співпраці із ворогом. Їхня задача полягала у тому, щоб під час названих сімейних подорожей розвідувати, де базуються бригади ППО. На яку спокусу повелися зрадники? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. Раніше в Одесі СБУ затримала агентурну групу ФСБ, яка складалася одразу із 7 блогерів, які знімали провокативні стріми і публікували фейки про українських захисників та представників ТЦК. На співпрацю із ворогом погодилося подружжя одеситів. Пара зливала локації ЗСУ до проросійського телеграм-каналу із загальною аудиторією понад 200 тисяч користувачів. За наявними даними, цей інтернет-ресурс адмініструють представники ФСБ, які таким чином збирають інформацію про місця базування та переміщення сил оборони. Серед блогерів-зрадників і 4 мешканці Одеси, які розганяли неправдиву інформацію у спеціалізованих групах і чат-ботах популярних месенджерів. Один із телеграм-каналів мав аудиторію 15 тисяч, в якому зрадник поширював локації військовослужбовців ТЦК. Під час обшуків у фігурантів вилучено мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами злочинних дій. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею 114.1 Кримінального кодексу України – перешкоджання законній діяльності ЗСУ в особливий період. Агентам ФСБ загрожує до 8 років позбавлення волі. Тим часом 23-річний одесит і його 18-річна подруга, роблячи вигляд, що вони пара, розвідували локації прикордонних загонів морської охорони Одещини. Робили це вони за зрозумілою схемою, прикидалися парою і під час так званої романтичної прогулянки фотографувались на фоні потрібних об'єктів. Як тільки інформація про локації потрапила б у руки до ворога, то окупанти одразу готували удар по місцях базування українських захисників.
Під час розслідування встановлено, що одесит також мав завдання розклеїти по місту 100 провокаційних листівок проти мобілізації та підпалити місцеву електропідстанцію. На гачок до росіян зрадник потрапив через анонімні чати в телеграм-каналі, де обговорюють питання ухилення від мобілізації. Йому повідомили підозру про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Подрузі молодика теж загрожує ув'язнення за несанкціоноване поширення інформації про переміщення зброї в Україну, рух або розташування ЗСУ. Серед зрадників в Одесі і агенти ФСБ у перуках. Ними виявилися двоє військових та їхня спільниця. Вони моніторили ситуацію в обласному центрі та в прилеглих територіях. Як тільки бачили системи ППО, то фотографували їх приховано та позначали геолокацію на Google-картах. Ще одним завданням ворожої групи було замасковане встановлення бездротових магнітних камер на території морського порту Одеси. Зрадники вигадали свій спосіб, як залишатися непомітними. Військові пересувалися містом на таксі, а їхня спільниця постійно маскувала зовнішність, використовуючи перуки. Втім, навіть це не допомогло. СБУ затримала їх. СБУ поетапно документувала всі факти розвідувально-підривної діяльності агресора і затримала резидента агентурної групи ФСБ та його спільника, коли вони фотографували військовий об'єкт. Ще одного учасника ворожого осередку, місцеву жительку, затримали в її власному помешканні після того, як вона зробила дорозвідку поблизу потенційної цілі. Пізніше з'ясувалося, що затримані мали телефони, якими користувалися виключно для комунікації із ФСБ. Двох військових та їх спільницю підозрюють у державній зраді, вчиненій організованою групою в умовах воєнного стану. За це їм загрожує довічне ув'язнення. В Одесі вже вдруге за тиждень на одній і тій самій вулиці невідомі підпалюють автівки військовослужбовців. У місцевих пабліках нібито зазначають, що одна з автівок належала керівниці медичної бригади однієї із військових частин міста. У бусика повністю вигорів салон, задні двері та колеса. Інформацію про підпал підтвердили у поліції. Нещодавно СБУ затримали в Одесі ще двох паліїв військових авто. Стало відомо, що автомобілі зрадники палили на замовлення ФСБ РФ. Мотивацією стали гроші. За кожну спалену автівку росіяни обіцяли $2000. Поки одні зливають дані росіянам, свідомі українці в Одесі продовжують робити спроби жити мирним життям. Одеса залишається, по суті, єдиним морським культурним і розважальним центром України. Раніше українці з північної і східної частини країни подорожували переважно на Азовське узбережжя та Херсонщину. Зараз це все окуповано. Миколаївська область теж небезпечна, бо частина території замінована, а частина обстрілюється. Тому море буде доступним фактично тільки на Одещині. У місті стартував туристичний сезон. Відкрили його 8 червня. Відомо, що наразі в Одесі доступні для купання 20 локацій, але далеко не всі вони є офіційно відкритими. Найбільша кількість припадає безпосередньо на Одеський район. Водночас на Одещині скаржаться, що персоналу для обслуговування туристів в закладах розміщення, харчування, пляжах і розважальних закладах не вистачає. Чоловіки або пішли на фронт, або виїхали, або ховаються. Це доволі критична ситуація. Втім, відпочинок у місті має і ряд обмежень. Наприклад, одеситам та туристам заборонено перебувати на пляжі під час повітряної тривоги. Не можна купатися за межами спеціально відведених для цього місць. Крім того, під час шторму всім плавзасобам заборонено перебувати на пляжах або виходити в Чорне море. Виняток зроблено лише для рятувальних служб. Ну і, звісно, тривають перевірки військовозобов'язаних чоловіків. Треба бути готовими і до того, що у небі над Одесою літає балістика, а у морі плавають міни. Чому росіяни ніяк не відчепляться від Одеси та як одеситам протистояти навалі агентури ФСБ? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже майже 160 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре! Згуртованість киян після ракетного удару по дитячій лікарні однозначно показала, що українці об'єднані. Шкода тільки, що побачили це за таких жахливих обставин. Живий ланцюг, який спочатку розбирав завали.
Потім такий же живий ланцюг з людей, які передавали воду. Але серед цих згуртованих бідою людей знайшлися справжні щурі, які, у це складно повірити, але ту саму воду вирішили отруїти. В результаті цієї по-другому сказати не можу. У мене, у ще однієї співробітниці нашого фонду, у наших друзів, які прийшли нас підтримати, а саме страшне у поліціантів, хімічне отруєння. Це Катерина, одна з волонтерок, яка допомагала на місці прильоту разом з командою. Вона на місці працювала до сутінок і пила ту саму воду. Проте зрозуміла, що щось не так пізно ввечері, коли всі розходилися з території дитячої лікарні. Поліцейські, які підійшли, ми сказали їм, що ми лишаємо їм воду, і ми продовжили збиратися. Вже за хвилину поліцейські покликали нас, сказали, а що це у вас за вода? Ви зараз можете бачити трохи моє обличчя, воно червоне, у нас у всіх хімічне отруєння, якісь під***и, я не можу сказати інакше, вони просто отруїли пляшку з водою. Хто міг так вчинити? Питання відкрите. Але точно можна сказати, що це не людина, а остання мразота. І ми дуже сподіваємося, що цих тварюк все ж вдасться знайти. Ну а поки волонтери і поліціянти, які стали жертвами хімічного отруєння, відновлюються. І вже здали аналізи, аби виявити, яким саме токсином їх отруїли. А ми тим часом хочемо передати привіт цим тварюкам і нагадати, що відповідь обов'язково буде. Карму ніхто не відміняв. Кому це могло бути потрібно? Як гадаєте? Пишіть у коментарях. Пам'ятаєте, ми розповідали про неоднозначну реакцію на кривавий обстріл Охматдиту. Поки бізнес донатить мільйони на відновлення дитячої лікарні, деякі з наших блогерів, виявляється, змовились і транслюють дивні наративи, які так і пахнуть проросійськими. Нагадаємо, як це було. Ось, наприклад, блогерка-мільйонниця з Дніпра Владислава Роговенко пише, що ненавидить не Росію, а владу з обох сторін. Ще одна блогерка-мільйонниця вже з Івано-Франківська, Юлія Верба, натякає, що в цьому винна тільки наша влада. Не російські ракети, ні. Блогерка поменше, Міла Бараєва, на свої 200 тисяч з лишнім підписників, каже, що її дістали політичні ігрища. Але з гордим тегом «Росія – країна-терорист». Але то ще квіточки, бо блогери незламного Харкова, який чи не щодня піддається російським обстрілам, виявилися красномовнішими, але точно не в кращому сенсі. Така собі Паньковська Олеся каже, що в її профілі ви не побачите прокльонів росіян і побажань їм смерті, не дивлячись на загибель дітей. А от Юлія Золотарьова визнає, що її можуть закидати камінням, але все одно видає, що перемога такою ціною їй не треба. А от сідати за стіл переговорів з Росією – так. Наратив про переговори поширює і блогер-мільйонник Олександр Волошин. Каже, час вже нарешті зіграти за правилами росіян. Треба бути хитрішими в цій всій хліб. Тому що це гра. Треба зіграти по їх правилам. А така собі блогерка Анастасія Умка каже, що нікому не треба кордони 91-го року і тому подібне. У неї, до речі, понад 500 000 підписників. Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так заїбалися і нікому не треба кордони 91-го року. Так от, як кажуть, цей майже зрадницький флешмоб – спланована акція. Принаймні, великих блогерів так точно. Бо у них, як пише телеграм-канал «Карточний офіс», є спільний чат, де вони домовляються, як реагувати на той чи інший скандал і тому подібне. Среди прочого, договариваются о том, что не будут говорить о скандалах, когда кто-то из них выезжает за границу и развлекается, пока идет война. После Ахмаддета они пошли еще дальше, поверили в себя. Решили, что они управляют страной и скоординированно начали задвигать, что нужно соглашаться на условия России останавливать войну, прекращать политические игрища, кому все это выгодно, наша власть нас обворовывает, все устали и тому подобное. Ну и такими діями вони, звичайно, переслідують особисті цілі – заробити більше грошей. Проте, як ви розумієте, критика і, можливе, викриття блогерам не сподобались. Тому вони обурюються, як їх таких чесних клеймують іпсошниками. Вони ж нічого поганого не хотіли. З таким посилом, після того, як отримала порцію лайна, виступила вже згадана Юлія Верба і Олександр Волошин.
Ну, дивіться, я не експерт в політиці, в військовій справі і так далі. Я, ну, можу вважати себе експертом в бізнесі, тому що займаюся цим 17 років і провів купу переговорів. І що означає зіграти по їх правилам? Це прийняти початкові умови для того, щоб вступити в переговори. Тому що, ну, це в бізнесі так відбувається. Давайте так, я говорю конкретно про бізнес. Задає сторона умови, вони для тебе некомфортні, але ти їх приймаєш для того, щоб потім надавити на певні болі, закрити певні заперечення, попасти в певні бажання, зманіпулювати деякими речами, якими ти можеш маніпулювати, знайти слабкі сторони і цим самим знизити умови іншої сторони і підвищити свої умови. Там все відбувається на контрастах і на психологічних прийомах. Саме це я мав на увазі. Типу, що мені здається, що переговори, що в бізнесі, що в політиці, всюди одні. От тільки маленьке нагадування цьому експерту з переговорів. З Росією домовитись неможливо, навіть якщо дуже намагатися заручитися підтримкою і тиснути. Бо потім вони зроблять те саме, як це вже було сотні разів. Потім були вибачення, але от ви як думаєте, мають публічні люди право поширювати таку ахінею на загал? І чи повинен хтось фільтрувати такий контент? Напишіть. За майже 2 місяці з початку дії закону про мобілізацію військовозобов'язані повинні були оновити свої облікові дані. Але під ТЦК досі кілометрові черги. А кількість чоловіків, яких через порушення обліку розшукують, красиво виросла. Скільки військовозобов'язаних ухиляються зараз і що з цим робити, Катерина Пахальчук з'ясовувала. На зерновозі у Молдову. Полями в Угорщину, через Тису у Румунію. І ще сотні, якщо не тисячі історій чоловіків, які у спробі уникнути мобілізації, тікають з України. Історії про тих, кого спіймати вдалося, але вони лише верхівка айсбергу, бо зникли з радарів понад 400 тисяч військовозобов'язаних. Про це заявили у самому Міністерстві оборони у відповідь на запит юриста Романа Лихачова. У лідерах по кількості зникнення чоловіків призовного віку – Західна Україна. Частині вдалося різними схемами виїхати за кордон, частина ховається в Україні. Але незалежно від локації так званих ухилянців, факт залишається незмінним – всі вони у розшуку. Давайте почнемо з того, що коли нам говорять виключно про кількість розшукуваних осіб за ТЦК, нам не говорять самого головного, а скільки з цих осіб дійсно є військовозобов'язаними. Тому що ні для кого не таємниця, що насправді ТЦК брали всіх списком, а списки вони брали, грубо говорячи, ті, які у них знаходилися безпосередньо в тому чи іншому територіальному центрі комплектування. Як знаходилося воно в архівах до створення оперів, так вони їх і використовували. Тому, на моє переконання, ці цифри вони будуть трішки зменшені і об'єктивно будуть зменшені. Звернень про розшук військовозобов'язаних у 2022-му надійшло трохи більше 100 тисяч. У 2023-му і першій половині 2024-го цифра виросла втричі. І, як ми вже казали, у лідерах Західній області, тому тепер трохи статистики. Найбільше повідомлень щодо розшуку осіб, які ухиляються від військової служби по Львівській області – 101 тисяча 681 людина. Далі – Закарпаття. Там у розшуку 58 тисяч 712 осіб. На третьому місці – Тернопільська область – 50 тисяч 382 людини. Наступна – Івано-Франківщина – 45 тисяч 635 людей. І закривається і рейтинг Хмельницька область – 28 тисяч 644 особи. Не пасе задніх і Чернівецька область – 27 тисяч. Ще можна виділити Рівненську і Київську області з 15 і 11 тисячами розшукуваних відповідно. У самому Києві розшукують трохи більше 14 тисяч ухилянців. У решті областей показник тримається на рівні не більше 9 тисяч. А те, що стосується чому так і чому від заходу і до центру, все ж таки статистика більша щодо тих чоловіків, які не з'явилися до ТЦК в той чи інший спосіб. Перша проблема в тому, що ці чоловіки і до повномасштабного вторгнення, і раніше, як правило, всі жили і працювали за кордоном. І те, що вони мають українське громадянство, український паспорт, і мають територію прив'язку у вигляді там своєї реєстрації, це не говорить про те, що ці особи дійсно себе вважають українцями і в Україні вони збираються жити. Тому що вони заробітчани, вони, як правило, за кордоном.
Проте не розшуком єдиним, бо є ще заяви про адміністративні та кримінальні правопорушення. Тут, наприклад, порушення правил військового обліку та псування військово-облікових документів чи їх втрата. Таких протоколів з початку повномасштабного вторгнення склали більше 180 тисяч. І найбільше протоколів склали, знову ж таки, у Львівській області – 20,5 тисяч. Далі Закарпаття – трохи більше 14,5 тисяч. І новачок у рейтингу Дніпропетровська область – трохи більше 10 тисяч. І штрафів за адмінпорушення сплатили на 200 мільйонів гривень. А от по кримінальним порушенням теж лідирує Львівська область – 24,5 тисяч. Немаловажна складова, яка стосується, знову ж таки, цих територій. Цих територій не зачепила війна в тому вигляді, в якому вона зачепила схід, в якому вона зачепила центр, в якому вона зачепила північні області, які постраждали від прямих бойових дій. І це достатньо сильно також змінює свідомість і відношення до війни. Ну і давайте будемо говорити на правду, якщо ми подивимося кількість епізодів, там якихось типу міні-бунтів, закликів і так далі, які відбуваються, то ми їх з вами побачимо якраз також в західних областях. Це не говорить про те, що люди гірші чи кращі. Це говорить про те, що так ментально склалося, що вони не відчувають на собі війни, а вони відчувають на собі обмеження. А відчуваючи на собі обмеження, будь-яка людина намагається їх виправити в той чи інший спосіб. Як знайти і повернути тих, хто вже втік або ховається, питання відкрите. Але ще важливіше завдання – не втратити той мобілізаційний ресурс, який залишився. Бо продовження заруби ТЦК проти цивільних до служби не мотивує від слова зовсім. А прецедентів, не дивлячись на заборону таких дій воєнкомів, вистачає. Свіжий приклад у Харкові. Кажуть, там скрутили чоловіка і забрали у нього телефон. І так, я зараз знаходжуся з піврічною дитиною біля ТЦК, проспект Гагаріна, 157А. Визвала поліцію, бо мені не віддають навіть телефон чоловіка. Не те, що його не тільки не випускають, а навіть його телефон не віддають. Примусово вчора забрали і якби навіть не дали зателефонувати мені, дружині. Ось, приїхала поліція і бездійствує, позвонила і сказала, а ну якщо його забрали в ТЦК, то це діла ТЦК, поліція туди не влазе. На це все накладаються і постійні зміни у правилах обліку. Бо, як виявляється, ті, хто дані оновив до 18 травня, зобов'язані зробити це знову, інакше штраф. Три базових кита, які називаються забезпечення під час поранення і розуміння того, коли люди вийдуть із війська, ці три базових кита на сьогоднішній день держава не змінює. І це може говорити виключно про одне, що та мобілізація, яка триває зараз, так, вона досягне свого результату, там плюс-мінус на вересень-жовтень. Не знаю, чи 120 тисяч назбирають, але я думаю, що при цих темпах можна збирати до 300 тисяч. Але це буде остання мобілізація і це буде останній живий людський ланцюг, який потрапить до війська. Тому замість порядку чи не щодня з'являються нові схеми ухилення від служби. Сьогодні це шлюб. Ні, не з розрахунку, а для відстрочки. За 5 тисяч доларів чоловікам підшукували у дружини жінок з інвалідністю. І як виправити цю ситуацію, поки зовсім не ясно. Мобілізація мобілізацією, а бізнес за розкладом. Люди в нашій країні просто неймовірні. Заробити гроші можуть на всьому, навіть на війні. Наша Карина Клишун вирішила дізнатися, як та за скільки нам пропонують швидко та якісно зробити відстрочку від мобілізації. Або ж перевести чоловіка за кордон. Та ще багато цікавого. Варіантів, як на ваших проблемах можуть заробити гроші, купа. Тому давайте на них поглянемо та дізнаємося розцінки. Представникам правоохоронних органів рекомендую взяти ручку і записувати. Бізнес на мобілізації з кожною годиною розростається. І, як казала щойно Катя, заробити грошей на війні хоче чи не кожен п'ятий. Якось дивно виходить, в корупції винна тільки влада, але шахраїв серед українців більше, ніж сидить у Верховній Раді. Але то вже інша тема. Для того, аби знайти таких бізнесменів, достатньо просто зайти на OLX. Там буквально кишить всілякими оголошеннями, типу «надам відстрочку» і так далі. Найцікавіше, як на мене, так, це пропозиція
пропозиція – професійно зламати ногу. Якийсь реабілітолог з Дніпра пропонує таким чином отримати відстрочку від мобілізації. Каже, це унікальна можливість. Унікальна можливість уникнути мобілізації, не залишаючи країни. Профільна медична освіта, точковий вплив, використання якісної анестезії, відстеження стану під час відновлення, допомога під час оформлення необхідних документів. Ціна залежить від місця впливу, а під час повторного звернення, раптом якщо одного перелому буде мало, обіцяють знижку. Ну хіба не геніально? А ось Вовчанський фаховий коледж радісно запрошує на навчання абітурієнтів, пропонуючи освіту денну за очну, а також відстрочку від мобілізації. Це оголошення взагалі ніяк не завуальоване. Просто відстрочка від мобілізації або бронювання. Послуги надають офіційно, так ще й телеграм свій залишили. Вирішила написати. Кажу, що маю брата, якого ну дуже треба забронювати. Одразу кидає умови та ціну. Після отримання копій документів ми реєструємо клієнта співробітником однієї з компаній, яка має дозвіл на бронювання своїх працівників. Термін реєстрації займає 5-7 днів, залежно від завантаженості кожного напрямку. Клієнт отримує на руки документи з мокрими печатками по новій пошті. Вартість послуги складає 1500 доларів. Цікаво, що передплату ніхто не просить. Як побачите оформлений документ на фото, тоді скидаєте 50%, а на новій пошті вже інші 50%. Бронювання роблять на півроку. А потім його будуть подовжувати. Тобто 1500 доларів – це загальна ціна за послугу в цілому, включаючи періодичне продовження бронювання раз на 6 місяців. Питаю за податкову, чи не будуть вони чіплятися потім до мого вигаданого брата? А ще, чи не будуть чіпати ТЦК? Проте здивувало мене, в цьому не його гарантії, а дещо інше. З податковою ніяких питань не буде. Підтвердженням бронювання буде оригінал витягу з наказу Мінекономіки, який постійно повинен бути з собою, щоб у разі зустрічі з представниками ТЦК вони змогли його перевірити і побачити в системі оберіг наявність бронювання. Тобто, уявіть собі, хтось має можливість зробити офіційний наказ від Мінекономіки та надати офіційний документ. А в самому міністерстві, схоже, нічого не перевіряють прискіпливо, як нам цього обіцяє закон. Так, теж що це можуть бути шахраї, сперечань нема. Але далі мені надсилають перелік документів, які я маю сфотографувати. І ось ми підходимо до анонімності і того ж шахрайства. Оплата на криптогаманець, через який ви навіть не побачите, кому ви відправляєте гроші. А гарантій нуль, бо це... Вибачте, це конфіденційна інформація. Ну, схему бронювання ви зрозуміли. Вас можуть як надурити, так і все ж забронювати, використовуючи якісь підприємства. Підприємства. Тут ми підходимо до ще одного виду заробітку наших адвокатів. Виявляється, за якусь певну суму ваше підприємство можуть зробити критично важливим. А ви потім за гроші можете забронювати працівників. Якийсь колообіг бронювання. Вирішила написати автору такого оголошення. Представилася як власниця швейного цеху. Аби до критичності можна було додати те, що я нібито шию бронежилети. Чоловік, який є адвокатом, відразу перейшов до справи. В якому регіоні реєстрація підприємства, скільки в штаті людей і яка офіційна зарплата середня? Я навмання розповіла, що мій цех в Харкові, там працює 1005 людей, зарплата нехай буде 15 тисяч. Можна іноді і пофантазувати. Іноді можна. Чоловік просить відразу код компанії. Я ж скидаю все на конфіденційність. Пропоную зустрітися особисто та кажу, що гроші не головне. Він просить зателефонувати. Алло, доброго дня. Це я вам писала сьогодні з приводу реєстрації критично важливого підприємства. Так, я зрозумів. Як вас звуть? Мене звуть Карина. Карина, дуже приємно. А ви мене поголошені, знайшли, що у вас має хтось справи? Так, поголошені, але Алікс вас знайшла, то вам відразу і написала. Каже, конфіденційність він може організувати. Ми з ним підписуємо адвокатський договір і наше спілкування буде під адвокатською таємницею. На що я, звичайно, погоджуюся. Кажу, що нам краще зустрітися, поки я вся в справах в Києві, а не в Харкові, та пропоную принести йому відразу гроші, аби він вже почав працювати. Я в Києві, я буду до неділі в Києві. Давайте ми з вами зустрінемося, ну, наприклад, завтра. Ви мені скажете, які документи брати і яку суму я можу, ну, там, наприклад, взяти з собою і відразу вам дати, аби ви працювали вже точно. Дивіться, по ціні 15 тисяч відразу, я, звичайно, буду це все по договору, це все офіційні платежі, чи ви там не переживаєте. Для мене це теж звучить.
І в випадку отримання статусу критичності, то на рахунок успіху 10 тисяч. Гривень чи доларів? Ну, я, звичайно, погоджуюся. Назначаю зустріч на завтра, на яку я, як ви вже здогадалися, не прийду. А отже, на мені він не заробить. Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком. І, як вже було вказано, таких послуг, пов'язаних з мобілізацією, просто купа. Ті, що я перевірила, просто капля в морі шахраїв, бізнесменів та ось таких адвокатів. Але в мене претензій до таких менше, ніж до тих, хто має це все контролювати. Чому офіційно вигаданий швейний цех можуть зробити критичним підприємством? А реально важливі компанії та заводи, наприклад, пов'язані з обороною, втрачають цінних працівників, бо їх не можуть забронювати. Чому відстрочку та бронювання можна зробити через OLX? Чому люди, які кричать про корупцію, з легкістю віддають гроші, по суті, тим самим корупціонерам та ведуться на такі оголошення? Питань багато, відповіді немає. Рекомендуємо правоохоронним органам ще раз подивитися це відео. А ця історія просто таки вражає цинічністю. У Дніпрі чоловіки викрадали мобільні телефони загиблих військовослужбовців та через онлайн-банкінг списували гроші. Якимось чином ці, прости господи, чорти отримували доступ до бюро судово-медичної експертизи, куди доставляли тіла загиблих. Власне, прямо там, на місці, вони викрадали телефони, змінювали на них паролі та входили в онлайн-банкінг. Частину коштів знімали готівкою в банкоматах, іншу частину перераховували на свої банківські рахунки та оформлювали кредити і розстрочки на товари. Крім цієї цинічної схеми, фігуранти не цуралися викрадати особисті речі військових, які потім продавали через інтернет. Злочинна діяльність затриманих тривала впродовж 2023-2024 років. І за рік ці персонажі заробили на обкраданні загиблих героїв майже 1,5 мільйона гривень. Нині ці паскуди знаходяться під вартою. І я ще раз сподіваюся, що вони отримають по повній. Він числиться в ЗСУ, але по факту живе своїм звичайним мирним життям. Виступає на концертах та навіть їздить за кордон. Такий він – універсальний солдат музичного батальйону Святослав Вакарчук, соліст гурту «Океан Ельзи». За даними ЗМІ, під час Великої війни Вакарчук отримав військової зарплати понад 800 тисяч гривень. Однак навіть його соцмережі демонструють, що співочий воїн живе як цивільний, їздить за кордон і планує великі концерти на найближчий рік. Тобто графік військової служби вільний, не інакше. Це дуже важливо зараз, особливо коли справді є питання певної емоційної втоми європейців і політичної кон'юнктури. Так, Вакарчук збирає донати і надихає військових на нулі своїми піснями. Однак, будемо відвертими, цим співак може займатися і без зарплати в ЗСУ, яка, між іншим, уже начебто припинила капати Вакарчуку ще у травні місяці. Вона важлива і так багато хто це розуміє, але без нашої кожноденної роботи над тим, щоб ця підтримка була, вона буде слабна, це зрозуміло. За даними ЗМІ, зірковий лейтенант Вакарчук демобілізувався з ЗСУ у травні цього року. Про це свідчить його декларація з відміткою про звільнення. Однак у прес-службі гурту «Океан Ельзи» це заперечили. Більше того, у Вакарчука заявили, що отриману зарплату від ЗСУ Вакарчук переказав на різні донати. Однак, чи виправдовується його службу по блату? Це ключове питання, яке ви можете прокоментувати під цим відео. Хотіла за кордон, а сяде до в'язниці. Жінка намагалася вивезти ухилянта у сидінні авто. Втім, задумане не вийшло реалізувати. Його викрали прикордонники. Не допомогли навіть мама та бабуся, які теж дуже намагалися це зробити. До яких ще цікавих ідей перетину кордону додумалися українці? Дивіться. На кордоні з Румунією прикордонники Мукачівського загону виявили чоловіка, який ховався від паспортного контролю у спинці заднього крісла автомобіля своєї нареченої. Правопорушника прикордонники виявили в автомобілі марки «Мерседес», яким на виїзд з України прибула жителька Харкова. Для перетину кордону українка обрала пункт пропуску «Солотвино». Аби вивезти свого 34-річного нареченого, дівчина взяла у подорож з собою маму та бабусю для так званого прикриття.
Посадивши родичок на заднє сидіння автівки, жінка розраховувала, що прикордонний наряд не зможе виявити прихованого у спинці чоловіка. За спробу незаконно виїхати з території України чоловіку загрожує адміністративна відповідальність. Натомість його наречена може опинитися за ґратами на 5 років. Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали вам про нову схему ухилення від мобілізації. Її вигадали батьки дітей. Вони позбавляють матерів батьківських прав та отримують статус батька-одинака, автоматично отримуючи законні підстави не служити. Де в Україні найбільше спекулюють дітьми? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. Українські чоловіки налякані мобілізацією та небажанням опинитися в лавах війська. Нерідко вигадують доволі недолугі варіанти, як виїхати з країни. Наприклад, на Львівщині прикордонники виявили нібито багатодітного батька, який не зміг назвати жодної дати народження дітей, які були вказані у фальшивих документах. 58-річний уродженець Херсонщини прямував до Польщі рейсовим автобусом. Для проходження контролю чоловік надав інспектору прикордонної служби копії 3 нотаріально засвідчених свідоцтв про народження дітей. Окрім того, у його паспорт було внесено відомості про наявність 3 дітей віком 8, 11 та 15 років. Чоловіки також намагаються перетнути кордон, прикриваючись фіктивними шлюбами з багатодітними панянками та жінками з інвалідністю першої чи другої групи. Нерідко вони готові платити за шлюб за розрахунком. На Закарпатті, наприклад, взагалі затримали чоловіка, що вдавав із себе жінку. Прізвище, ім'я по батькові. Що робиш в прикордонній смузі? Хотів перетнути незаконно кордон. Що з руками? Подерга рука при проходженні шляху. Чоловік у такий спосіб намагався потрапити до Румунії. Для цього одягнувся у жіночий одяг, зробив макіяж та зачіску та навіть взяв у сестри паспорт, щоб нібито підтвердити свою особу. Схожу схему вигадав і уродженець Одещини. Щоправда, він удавав стареньку бабусю та мав намір виїхати за кордон потягом. А ви чоловік чи ви жінка? Жінка. Ви жінка? Так. Покажіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу. Документи. Як це немає? Подивіться, будь ласка, камеру. Подивіться, будь ласка, мене. Для втілення хитрого плану чоловік одягнувся у жіночий одяг, натягнув окуляри та не забув про картату сумку. Прикриття дітьми, маскування – це ще не всі ідеї, які намагалися втілити ухилянти. Не так давно прикордонники затримали 10 чоловіків, які намагалися перетнути кордон через пшеничне поле. Ухилянти із 8 різних областей України у такий спосіб хотіли потрапити до Угорщини. За таку схему незаконного перетину кордону організаторам чоловіки мали платити від 7 до 10 тисяч доларів. Чоловіки із нестримним бажанням виїхати за кордон намагаються навіть підкорити гірські стежки. На Закарпатті за 20 метрів від кордону з Румунією прикордонники затримали 3 чоловіків, які блукали горами 10 діб. Через 10 діб блукань горами за самостійно прокладеним маршрутом туристи змогли підкорити обрану вершину. Проте не змогли уникнути зустрічі з прикордонниками, які ефективно захищають український кордон. Ухилянти навіть роблять спроби видавати себе за військових. На Закарпатті вантажівка повна чоловіків прорвала кордон з Угорщиною та незаконно опинилася на території сусідньої держави. 32 пасажири автівки робили вигляд, що вони військовослужбовці, а сама вантажівка була на чорних номерах. Усіх їх затримали. Днями у мережі з'явилося відео, на яких видно, що річку Тису обгородили колючим дротом. Самі прикордонники поки що ніяк не коментують ситуацію. Втім, це і не дивно, що врешті-решт річку, яка частково тече по кордону між Україною та Румунією і Угорщиною, закрили огорожею. Найбільше спроб незаконно перетнути кордон українські чоловіки роблять саме через Тису. Для того, аби вплав дістатися до сусідніх країн, вони використовують надувні човни, кола,
вплинула на рукавники та навіть гідрокостюми. Нерідко такі спроби закінчуються смертями порушників закону. Станом на травень цього року прикордонники повідомляли про 25 загиблих. Люди фактично наражають себе на втрату коштів, на кримінальну відповідальність, на втрату життя. Аби наодинці не було так страшно, все частіше чоловіки призовного віку роблять спроби незаконно покинути територію країни організованими групами. Що за останній час ми бачимо більш такі зухвалі спроби саме злочинних груп доправляти до кордону групами людей. Це може бути 10 осіб, це може бути 20, це може бути 30. Рекордну групу затримували в кількості десь 47 осіб. Одразу 47 ухилянтів намагалися потрапити за кордон на Одещині. Правоохоронці зупинили кортеж у складі 4 мікроавтобусів. Разом з супроводжуючим попереду позашляховиком, водій та пасажир якого відігравали роль спостерігачів. Як стало відомо, ціна за таке незаконне вивезення чоловіків коливається від 4 до 18 тисяч доларів. При цьому будь-яких гарантій ділки не давали. У ДПСУ кажуть, що аби уникнути мобілізації, чоловіки готові платити дійсно величезні суми. Прикрість залишається в тому, що самі порушники готові продовжувати збагачувати криміналітет, злочинні групи, платячи їм чималі кошти. Вони коливаються від 3 до 12 тисяч доларів, інколи суми досягають і більших розцінок. Є випадки, коли під час уже фільтрації самих порушників нам встановлюється, що вони платили і по 18 тисяч доларів, і по 20 тисяч доларів. Нагадаємо, що за незаконний перетин кордону або навіть за спробу передбачається відповідальність. Мовиться про штраф на суму від 3 до 8,5 тисяч гривень або адміністративний арешт на строк до 15 діб з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення. Якщо чоловіка ловлять десь у лісі чи в горах, то прикордонники доправляють його до застави ДПСУ чи відділку поліції, і там складається протокол про адміністративне правопорушення. У разі, якщо разом із ухилянтами ловлять і організаторів незаконного перетину кордону, то вже останнім світить позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Чому чоловіки продовжують шукати способи незаконно виїхати за кордон? Та яким має бути покарання, щоб ухилянти навіть і не робили спроб втілювати всі свої креативні ідеї? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже майже 160 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре! Яйця по 17 гривень були, і ми дуже сподіваємося, що більше не буде. Але в будь-якому разі дізнатися про це ми вже, схоже, не зможемо. Бо оборонні закупівлі тепер таємниця. Кабмін дозволив не публікувати оборонні тендери під час воєнного стану. Чим уряд мотивує таке рішення і що намагається приховати, розбиралася Катерина Пахальчук. Очі не бачать, серце не болить. Напевно, саме таким принципом керувалися у Кабміні, приймаючи рішення засекретити усі оборонні тендери. Бо, здається, з невдоволенням громадськості справитись легше, ніж постійними корупційними скандалами на закупівлях. Наприклад, взяти відбудову. Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вклали в фортифікації. Але порахувати, скільки вкрали на тендерах, ми тепер не зможемо, бо 5 липня уряд прийняв рішення. Інформацію про закупівлі на потребу оборони можна не публікувати. І подають це нововведення під соусом для захисту даних від ворога. Уряд розширив перелік підстав для закупівель без використання електронної системи закупівель. Відтепер закупівлі за нагальною потребою для ЗСУ, військових формувань, вищих військових навчальних закладів, правоохоронних органів, ДСНС, а також закупівлі Укрзалізниці, які спрямовані на ремонти та відновлення техніки, зможуть відбуватися без застосування відкритих торгів або електронного каталогу. Всі проведені тендери українці зможуть побачити лише через 3 місяці після скасування воєнного стану. І чесно, мені навіть складно уявити, скільки корупційних оборудок тоді вилізе. А найгірше, що цілком можливо, тих ділків навіть зловити не вийде, бо вони чкурнуть за кордон до того, як запахне смаженим.
Але у Міністерстві економіки кажуть, що це конче необхідно, бо ускладнить роботу окупантів у виявленні критично важливих об'єктів. І бонусом ще й захистить замовників, постачальників і виконавців. От тільки влада забула дописати, що захистить виконавців, замовників і постачальників таке рішення не від Росії, а скоріше від суспільства і журналістів. Пана приймають якоїсь. Ну а тепер поговоримо про те, що саме мали на увазі. Бог з ним, якби малися на увазі лише закупівлю озброєння і тому подібного. Хоча з корупційними прецедентами і до цього пункту питань тьма. Наприклад, у грудні писали, що високопосадовця з Міноборони підозрюють у мутках на 1,5 мільярда гривень на закупівлі артснарядів. Нагальна потреба Збройних сил України, військових формувань, вищих військових навчальних закладів, правоохоронних органів, ДСНС – це буквально все. В тому числі і харчування війська. А як ви знаєте, тут корупційних скандалів хоч відбавляй. Але після яєць по 17 гривень і ще низки гучних тендерів з космічними цінами на продукти влада придумала. Будемо проводити закупівлі по-новому. З цією метою створили такий собі державний оператор тилу. Глибоко купати не будемо, просто скажемо, що цим новим механізмом зверху дуже пишалися. І гордо заявляли, не тільки попереджають корупцію, але й економлять гроші. Я хочу нагадати, що станом на сьогодні, хоч ми і працюємо лише трохи більше 3 місяців, ми вже уклали майже 90 контрактів на загальну суму 11 мільярдів гривень. При цьому ми зекономили 4,6 мільярда гривень. Я думаю, це досить суттєво. І це та економія, яка дозволяє далі закуповувати для війська більше того, що воно потребує. Але, схоже, не дивлячись на заяви про успішність і прозорість закупівель після зміни системи, працюють ці всі нововведення не дуже. Бо чому ж тоді тендери йдуть у тінь? Бо цей от аргумент про захист від Росії звучить максимально дивно. Бо я щось не пригадую прецедентів, щоб умовний приліт приходився на військову частину, для якої проводили тендер. Проте проблеми у нас не тільки з продуктовими тендерами. Далеко ходити не треба. Минулого місяця були пластикові фляги за 54 мільйони гривень. Вкрали на них більше половини суми – 35 мільйонів, бо закупили їх за втричі завищеною ціною. Одна і та сама військова частина Національної гвардії проводить тендер на закупівлю нових тачок з салону. У березні, наприклад, були крузаки на 7 мільйонів гривень. Ну, але крадуть не лише на забезпеченні війська, а й на захисних спорудах. Так, тут мова про ті самі фортифікації. Деякі області для будівництва захисних споруд закупають деревину втричі дорожче ринкової ціни. І тут мова не лише про Харківщину, де фортифікацію ми побачили в дії, а точніше наслідки її відсутності. А й, наприклад, в Миколаївській і Херсонській областях. Доставка із Полісся, центру та півночі України до Миколаєва коштує від 1100 до 1500 гривень за кубометр. Ще 300 гривень коштує підвезення завантаження. Відтак, з урахуванням цих видатків, вартість соснових колод у Миколаєві мала б скласти від 3900 до 4400 гривень за кубометр. Але в фортифікаційних кошторисах миколаївців стоїть ціна 11400 гривень, тобто фактично втричі дорожче від ринкових цін. Доставка по області до місця будівництва в кошторисі вказана окремо і коштує 720 гривень за кубометр із ПДВ. І от вам ще один свіжий приклад. Державне підприємство «Ліси України» запропонували найнижчу ціну на деревину для ЗСУ. Проте підприємство усунули від тендеру. А перевагу, схоже, віддали постачальникам, яким доведеться заплатити на 15 мільйонів гривень дорожче. Про це можна говорити дуже довго, але факт залишається фактом. Закриття тендерів – це ведмежа послуга всім. А от корупціонери вам, звичайно, подякують. Молодці, просто прекрасно. Таки змився. Бізнесмен Геннадій Боголюбов втік з України. З дня на день йому мали вручити підозру у справі Приватбанку. Але в гості правоохоронців він вирішив не чекати. Накивав п'ятами він з підробленими документами, як кажуть, зараз знаходиться в Австрії. Боголюбов покинув Україну в ніч на 24 червня поїздом «Київ-Хелм». Боголюбов виїхав з країни з підробленими документами, але у Польщу в'їхав за особистими. Також, за даними джерел, 6 липня взяли під варту прикордонника, який йому забезпечив виїзд. Йому 62, тому мобілізації він не підлягає. Але, як ви розумієте, у в'язницю він не хоче. Останній тиждень вітчизняна митниця перебуває у центрі корупційних скандалів. Ледь не щодня силовики викривають нові схеми на мільйони, до яких може бути причетне найвище керівництво Держмитслужби.
З чим пов'язана така активізація розслідувань злочинів на митниці? Та чи призведе це до повного перезавантаження Держмитслужби? Найбільш скандальні кейси по корупційних схемах на митниці розбирав Тарас Середич. Маски-шоу на митниці! За останній тиждень виявлено одразу дві гучні корупційні схеми на мільйони доларів. Першими по митниках пройшлось НАБУ. 1,7 мільйонів доларів США за керівні посади на митниці. Попереджено масштабну корупцію в Держмитслужбі. Далі вже по іншій справі СБУ. СБУ затримала керівників департаменту Держмитслужби, які обклали даниною регіональні митниці. А між тим показав свою роботу і Нацпол. Посадовець митниці та мешканка Закарпаття організували схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Кожен із цих корупційних кейсів по-своєму цікавий. Особливо справа НАБУ, де за матеріалами посаду начальника Львівської митниці продавали за 1 мільйон доларів, Волинської – півмільйони, а Чернівецької – за 200 тисяч. Фігуранти розслідування – відомі персони. Це колишній заступник голови Держмитслужби Руслан Черкаський. Назар Шептицький, який є пасенком директора Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександра Рувіна. Та Олег Гаталяк, відомий тим, що є зятем кримінального авторитета Володимира Морди Дідуха. Це тріо намагалося поставити на посади керівників обласних митниць потрібних людей. Вибирали із цього списку. Шептицького звинувачують у тому, що він разом з Гатальком хотіли поставити на Чернівецьку митницю керувати когось із цих осіб. Дідух, Ткачук, Герасимов, Волошин, Крутяк. І найцікавіше, що Юрій Герасимов таки став очільником Чернівецької митниці. Достеменно відомо, що підозру у цій справі отримав Назар Шептицький. Йому встановили заставу 24 мільйони. Доля інших фігурантів – під питанням. Коли у нас затримують покупців, то а хто ж продає посади? Ну, чому ми не задаємо питання, хто продає посади? Чому правоохоронці не задають питання, хто продає посади і яка ієрархія тих грошей? Інший, не менш цікавий кейс показало СБУ. Спецоперація з документування посадовців Держмитслужби, а саме керівника та заступника керівника Департаменту відомчої безпеки та контролю, а також керівництво Вінницької митниці, розпочалося ще в червні 23-го року. Цей керівник ВБ Олександр Маруженко. А його керівник фактично запустив корупційний механізм та збирав данину з регіональних митниць. Щомісяця каса з регіонів їхала саме йому. Тому що немає жодного митника, який взяв виключно собі в кишеню. Якщо він взяв сьогодні виключно собі в кишеню, завтра його вже посадили свої ж. Все йде по вертикалі. Цинізм вищого гатунку. Цинізм ситуації полягає в тому, що саме на підрозділ відомчої безпеки та контролю покладене завдання по боротьбі з проявами корупції на митниці. По справі проходить також Роман Лутаєв, заступник начальника Вінницької митниці, та Тетяна Дудорова, екс-очільник Вінницької митниці. Пану Лутаєву застава буде встановлена у розмірі 5 мільйонів гривень. Пані Дударовій також 5 мільйонів гривень. Пану Маруженко більше 10 мільйонів гривень. Очевидно, що після цих кримінальних справ посиплеться вся керівна ланка митниці і не тільки. Але які головні причини цих перестановок? На сьогоднішній день влада намагається скинути, центральна влада, я маю на увазі, скинути з себе негатив. Негатив, який накопився по різним напрямкам, в тому числі і по напрямку митниці, тому що з митницею працюють наші бізнесмени. І відповідно, все, що завжди в цій ситуації робиться, це скидаються всі можливі негативи на безпосередніх виконавців і показують, що нібито здійснюється робота. Чому нібито? Тому що процес перезавантаження митниці – процес циклічний, який щоразу закінчується хабарями та великими корупційними скандалами. Скільки б не змінювалися керівники цих підрозділів, то суми нікуди не подінуться, і суми такої чорної каси
вони як були, так і залишаються, в принципі, в тих же самих межах. Можливо, обшуки на митниці анонсують також перезавантаження Кабміну. Адже після ймовірної заміни Шмигаля однозначно змінять міністра фінансів і керівний склад митниці. Сьогодні всі наші сили, ресурси та енергію ми направляємо на перемогу України. Як би там не було, вперше в історії України у в'язниці можуть опинитися такі високі чини з митниці. Бо зазвичай туди і то дуже рідко потрапляють дрібні інспектори. Блогера Ніколаса Карму, який запитує на вулицях Львова у людей, скільки коштує їхній одяг, запросили на день народження київської байерки. Це Ніколас Карма. А ви знали, що я приїду? Ні, не знала. Не знали. Це подарунок від друзів був. Дуже. Майже. Це дуже. Від кого? Майже від кого? Та майже знала, звичайно. А то? І ось тут дівчина, яка, грубо кажучи, допомагає людям придбати одяг, якого немає в загальному доступі, одягнула на себе прикрас загальною вартістю понад 480 тисяч євро. Кольє булгарів? 180. Тисяч гривень? Та гривень. Доларів? Євро. 180 тисяч євро? Вов, ти записуєш що? Чи браслет? Так само. 180 тисяч євро? 190. Добре, а кільце? 18. 18 тисяч євро. Годинник це був подарунок, але 58. 58 тисяч євро. Кульчики, сережки. Кульчики, сережки, десь 35. 35 тисяч євро. У мене зараз піднявся тиск, мені отут от здавило. Та і в мене, пане Ніколас, щось теж тиск піднявся. Ви тільки уявіть собі, блогеру заплатили за те, щоб він приїхав на днюху до панянки, тільки для того, аби вона на всю країну похизувалася своїм луком за 20 мільйонів гривень. Блогер, намагаючись хоч якось виправдати цей треш, спитав, чи дівчина хоча б донатить. Але ситуацію особливо це не врятувало. Скажіть, чи донатите? Звичайно, так. З першого дня війни сама купляла ліки, відправляла, дарувала. Якщо ми маємо можливість працювати, завжди це говорю, то мусимо як мінімум донатити. Це база, це святе. Я знаю, що нам все повертається, тому треба робити донати. Так, карма існує. Згодні. Після публікації відео блогера і саму байерку почали хейтити. Тому зараз на сторінці карми цього відео немає. І обурення викликав однозначно не сам образ, а його вартість. Поза як байери в Україні в середньому заробляють десь 30 тисяч гривень. Принаймні, такі суми ми знайшли на офіційних сайтах пошуку роботи. А вам як такий образ на вечірку? Нічого так, правда? На сьогодні закінчуємо, завтра підсумуємо цей тиждень, то шукайте новий випуск. А поки поставте лайк цьому відео, а також підпишіться на наш канал і обов'язково почуєте тут новину про перемогу України. Побачимось!